Президент України підтвердив використання американських далекобійних ракет АКМ Збройними силами України. Про це Володимир Зеленський повідомив під час відеозвернення, і сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються, виконуються дуже влучно, АКМС себе показали Слава Україні, розповів Зеленський. Президент України висловився щодо сьогоднішньої атаки російської авіації на аеродром в окупованому українському місті Бардянськ. Російські пропагандисти повідомили про значні втрати у складі армійської авіації після атаки ракетами на аеродром ще з самого початку жовтня президент США Джо Байден підтвердив, що були задоволені запити України стосовно передачі ракет збільшеної дальності АКМС. Джерела американського видання «За ваших Танпоуст повідомили, що українські військові 17 жовтня атакували аеродроми російських окупантів за допомогою американських далекобійних ракет АКМС. Зазначається, що невелика кількість ракет була надіслана в Україну таємно в останні дні для підвищення здатності Києва завдавати далекобійні удари по російських силах під час ключового етапу контрнаступу. Матеріал також вказує на те, що Україна довгий час шукала ракети Земля-Земля, якими можна атакувати позиції російської армії на значній відстані від фронту. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.